Поважні європосланці прибувають до Києва з чотириденним візитом. Це співдоповідачі моніторингового комітету Парламентської асамблеї Ради Європи Марієтта де Пурбе-Лундін і Майліс Репс. Вони зустрінуться з учасниками політичного протистояння в Україні і спробують вирішити, як цю кризу врегулювати мирно та яку роль у цьому може зіграти ПАРЄ. Окрім бесід із президентом, керівництвом уряду і лідерами опозиції, в європейських дипломатів заплановані окремі зустрічі з очільником Міністерства внутрішніх справ Віталієм Захарченком та керівництвом «Беркуту».